Так, приехали на Сумгаитскую выбирать котел. Пойдемте. Я уточнила, така є наявність. В Україні чекати не потрібно, не нужно прямо завтра відправити. Доставати. Так. І приток повітря знизу є, да? А це підкладка знизу, да? Ні, це просто питання. До хлопця. А ще, від стіни наскільки далеко? У вас дерев'яна стіна? Ні. Кирпич просто не горючий, просто якщо Просто, щоб плітка. вона повітрям обдувалася. Ага, 7-10 сантиметрів. Ще раз, а це хто виробник? Бельгії. Оце Бельгія, да? Так. Дуже схожі. Так, вони дуже схожі. А, це різні? Так, різні. Я думаю, може і там, і там. А. Це Італія, а то Бельгія. А щось аналогічне, щоб просто... Ну, качество ти можеш мати. Або там ще дивитися, що там просто подивитися. Чого? І так. Так. Да? Тільки на ножках. А, ще виход же живе. Виход зверху може бути, а може бути. А приток просто так туди. Там здається, вона А, приток ще не Ти не хочеш за цими ізразцями? Помниш, я тут відкривала на сайті, показувала з біла, червона і, по-моєму, бежева, якщо. Ні? Не хочеш таку? Тоже буде красивенько стоять так. В приміщенні. Я тобі суму відправляю. А ось таку хтось брав. Да, Це виступає з вами. а це захисний А, ну то що він просто не вивчив. А, ну то есть труба не должна за него выступать, по идее. Там я просто не пам'ятаю, на Романа, я просто не пам'ятаю, вона, ну, чи там є в ньому отвір на екрані, розумію. На жаль. Такий самий, бачите. Бокова дверка. Ці всі фотографії. Добрий день. Сажотруска йде там всередині, крутиться зольничок. Можна було Да, так він ще краще, ніж на малюнку. Мені віконце так подобається, дверки. Воно осипалось. Відкривайте, відкривайте. Страшного. Боже, випікати можна на цьому Це труси. Такий гарний, да, такий противень гарний. Ні, ну можна використовувати. Ну все, якщо треба. Він не пищевой. Не бійтесь, не бійтесь. Все плотненько, бачите. І ось спереду, ось у нього ще, бачите, тут дозвіл для подачі воздуху. Вторичний, первичний воздух. Бачите? Ага. Тобто на етапі розжигу ви його відкрили, да. А потім він вже так притискаєте, щоб менше був і розход палива у вас, і більше економніше він
тоді. Сірий. Мгм. Да, так. Ну, бачите, який Виглядає чугун такий літьо, такий він, ну, масивний. акуратненький, такий, да, масивний. А як його транспортують? Ну він стоїть на поддоні, він не прикручений, йому потрібно, якщо потрібно, підвеземо його, але він дуже важкий, ви маєте 200 знати. кілограм. Тобто його, якщо Ну, це знімати, це вам потрібно десь 4 таких мужчинчика, таких гарненьких, знаєте. Ну, у вас же ж може стояти. Висоту, щоб йому робити отвори. Тобто без питань. Ми за А я дивилася ще такі оці подложки, ну не скляні, а металеві бувають. металеві, в заказ у нас виробник робить. Той, що димарі робить, вони роблять заказ. Ну це такий екран десь розміру 1 х 70, такий полукруглий, Мгм. то він десь виходить десь в районі 3000 гривень. Там метал іде 3 товщина і він фарбований також. Бо я думала, що скло дорожче. Скло стоїть Скло, теж так ні, само, десь скло не дивилась. дорожче, але скло, розумієте, десь там, воно хоч і товстеньке. Ні, ми все, скла не то хочемо, бо просто я... десь випало щось там. Або якась пилюка, я все одно думаю, дровиняка, буде да, і попадати. скло воно буде дуже грязне, Мгм. воно буде дуже видно. Ні, ми Якщо просто у вас поддон думали Плитка, в розмір. Його Плитка. там опять ціна якщо у вас плитка, виступає. то можна взагалі нічого на нього не ставити, не робити йому. Чи видержи плитка таку нагрузку? Витримує, чи ж не витримує. Просто може якось розподіляється на металі інша Ну, нагрузка. это может под него просто там основное сделать, вот под него фундамент. Тільки ж залить, тоді, то есть що- такой, то есть, чтобы он Ну, да, нормально. більше. Ні, там Ну, з да. фундаментом Там нормально, там там все під хорошо, плита, там просто, перекриття. Да, то нічого немає. Це ж не тонно. Ой, такі